навіщо скинув бомби на столицю Лівії та чому не витримала гребля в Індії? Про це та інше далі в нашому огляді. Авіаудар по передмістю Триполі зруйнував центр для утримання мігрантів. Загинули щонайменше 40 людей. Близько сотні постраждали. У притулку перебували біженці з Африки та країн Близького Сходу. Наліт здійснили сили лівійської армії під командуванням фельдмаршала Халіфи Хафтара. Він обіцяв розпочати бомбардування після невдалої спроби захопити лівійську столицю. Півсотні людей загинули в Нігерії внаслідок вибуху бензовоза. Ще близько сотні з опіками опинилися в лікарні. Автоцистерна перевернулася, і місцеві позбігалися, щоби набрати палива. Аж раптом прогримів вибух. Пожежа охопила також сусідні будівлі та автобус, що проїжджав повз. Щонайменше шестеро осіб загинуло, і ще зо два десятки зникли безвісти внаслідок прориву греблі в Індії. Трагедія сталася у штаті Махараштра на заході країни. Прориву передували тривалі зливи. Стихія охопила 7 селищ, 12 житлових будинків повністю знесло водою. На місці трагедії працюють рятувальники, поліція та волонтери. У передмісті Сан-Франциско сталася стрілянина. Невідомий відкрив вогонь по відвідувачах одного з торговельних центрів. Двох осіб тяжко поранено. Ще двоє зазнали легких ушкоджень. Їм надали медичну допомогу на місці. Територію торговельного центру оточили. Втім, зловмиснику вдалося втекти. Чому чоловік застосував зброю – невідомо. У Тунісі поліція запобігла теракту. Знешкодили чоловіка, на якому, як з'ясувалося, був пояс шахіда. Чоловік викликав підозри у поліції, бо був схожий на бойовика, оголошеного в розшук. За ним простежили, оточили та відкрили вогонь. Але смертник устиг себе підірвати. На щастя, ніхто не постраждав. Тиждень тому у тунісській столиці підірвалися два шахіда. Тоді загинув один правоохоронець, і ще кілька осіб дістали поранення. Відповідальність за обидві атаки взяло на себе терористичне угруповання «Ісламська держава». Екоактивісти вкотре вийшли на протести в Лондоні. Організували акцію представники руху «Повстання проти вимирання», які вже проводили масові протести в британській столиці у квітні. Цього разу влаштували театралізовані вистави під штаб-квартирами 5 нафтових компаній. Вимагали дотримуватися Паризької кліматичної угоди та припинити бурити нові свердловини.